Святий Миколай насамперед обдаровує тих дітлахів, які найбільше на нього чекають. Відтак, нині чудотворець завітав на спортивне свято до дітей з інвалідністю. Рухливі ігри, спритні естафети та гучні веселощі. Малеча розважалася від душі і без обмежень. За вікном гуляє хурделиця, мороз розфарбовує скляні шиби візерунками. На дворі запанувала королева зима. А кожна дитина з нетерпінням очікує на візит Святого Миколая. Одні малюки готують святкові концерти та театральні постановки для чудотворця, а діти з інвалідністю – спортивні змагання. Сказали, що тут має бути дуже цікаво, що тут будуть різні ігри стосовно спорту, будуть подарунки, і сказали, що буде дуже цікаво. Цілком ми точно не маємо дуже уявлення. Для малюків з обмеженими можливостями щороку проводять спортивне свято. Марія разом з однокласницями спеціально готувалися до цих змагань, аби довести кожному. Для тих, хто справді хоче займатися спортом, перепон чи обмежень не існує. Завжди на фізкультурі робила багато вправ. Ми дуже надіємося, що в нас все вийде. А от Остап вже очікує на Миколая. У листі попросив святого подарувати йому лего. А щоб святий виконав його бажання, нині на змаганнях обіцяє показати справжній клас. Може шайбу, може футбол. І наша команда – це Шахтар. Всупереч вадам зору, опорно-рухового апарату, слуху чи розвитку, вони обожнюють різноманітні ігри, спортивні змагання та веселі свята. Адже це звичайні діти. Всі діти люблять свято Миколая, і всі діти з задоволенням приходять на такі заходи, особливо, якщо їм вручають подаруночки, розказують віршики, співають пісні, змагаються в естафетах, приймають участь. Це є дуже важливо для наших дітей, які все ж таки обмежені якісь можливості в них в житті, то є спосіб вийти в світ. Перед змаганнями до дітлахів прийшов святий, вручив солодкі подарунки та привітав з прийдешнім святом. Цьогоріч участь у спортивних змаганнях взяли майже 150 дітей з інвалідністю з усієї області. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.